Саме ця страва сколихнула бажання дітей їсти сосиску в тісті, приготовлену саме таким способом. Готується швидко, не потрібно якихось певних інгредієнтів, все роблю по смаках сина. Листкове дріжджове тісто розкочую, злегка розкочую на приблизну ширину самої сосиски. До речі, можна використовувати і просте листкове. Далі беремо ось такими шматочками, нарізаємо так, щоб вистачило шматочка тіста для того, щоб обгорнути саму сосиску. А я рада вітати вас на своєму каналі, буду вдячна за підписку, адже для мене важлива підтримка у розвитку україномовного ютубу кулінарних рецептів. До речі, вже і на цьому етапі можна запікати сосиску в тісті, і вона буде дуже смачною. Але сам інтерес ось в такому вигляді розкладання сосиски в тісті. Нарізаємо, не дорізаючи до кінця, та розкручуємо в різні сторони наші кружальця із сосискою. Перекладаємо на пергамент, розігріваємо духову шафу на 180 градусів тим часом та будемо готувати наші сосиски до випічки. Попередньо підготувала сир, натерла, у мене мікс моцарели та твердого. Посипаємо наші сосисочки так гарненько сиром, у мене син дуже любить сир. Поливаю кетчупом, майонезом та посипаю кукурудзою. Кукурудза, до речі, вже на ваш смак. Та випікаємо до золотисто-рум'яної скоринки. Це дуже смачно, ароматно і з'їдається буквально за лічені хвилини.